На День студента у кооперативному коледжі традиційно проводять День відкритих дверей та влаштовують святковий концерт. Студенти коледжу творчими номерами презентують спеціальності, на які можна вступити у цьому навчальному закладі. Сьогодні був День відкритих дверей, це був концерт для школярів, які ще не визначилися з професією. Ми хочемо їм надати ці спеціальності, які навчає коледж, і хочемо показати цю атмосферу, яка тут є. Студенти спеціальності облік і оподаткування, фінанси, банківська справа та страхування підготували гостям модний показ образів справжніх працівників цієї сфери. Краватка – абсолютна справа смаку. Вона доповнює образ справжнього чоловіка, а особливо, якщо це ревізор. Центральне місце в гардеробі ділової жінки-фінансиста повинен займати костюм із спідницею. Студенти спеціальності підприємництво, торгівля та біржова діяльність вражали гумористичними номерами. Україна проти? Привіт! А що ви на нас так нагло позирали? Та ми в Мукачеві, ні? То й всі так позирали. Вони в організації торгівлі взагалі тут мають стояти. Статі! Ми же конфет. Ще того року на дні відкритих дверей я сюди прийшов. Мені сподобалась атмосфера, дуже красиво, гарно було. Дуже гарно студенти представили коледж. Мені сподобалося, я вирішив поступити. А представники спеціальності готельно-ресторанна справа продемонстрували, як швидко та якісно сервірувати стіл. Нині готельно-ресторанний бізнес стрімко розвивається, і тому необхідно підготовлювати кваліфікованих спеціалістів, чим ми сьогодні і займаємося. Щоб показати гостям заходу, що студентство не лише навчання, а й розваги, підготували вокальні та танцювальні номери. Хай ніхто не вірить, розтрищила, що скажуть вони тепер. Окрім дня студенти, цьогоріч МКТЕК відзначає ще одне свято – ювілей 100 років з дня заснування закладу. За пройдений шлях, як ви бачили, ми були правонаступниками торгової академії. На сьогодні ми працюємо в статусі коледжа, який згідно нового закону про вищу освіту має можливість працювати в законі про вищу освіту. Ми можемо сказати, що ми створили умови для наших студентів, які мають можливість продовжувати навчання у стінах коледжу від Львівської торгової академії, таких у нас на сьогоднішній день близько 300 чоловік. Близько 50 чоловік навчається у Польському університеті бізнесу. Наші студенти у 2018 році серед всіх навчальних закладів Закарпатської області 1-2 рівня акредитації найкраще здали ЗНОЦ. Наостанок сьогоднішні студенти поділились планами на майбутнє. У майбутньому я хочу стати банкіром. Хочу відкрити свою фірму, бути бізнесменом.